Добрий день, шановні телеглядачі. Сьогодні у програмі будемо говорити з вами про поезію, тому що гість нашої студії – черкаський письменник, член Національної спілки письменників України Олексій Антонович Озірний. Раді вітати вас у нашій студії. Дякуємо, що відгукнулися на запрошення. І зразу хочемо запропонувати для телеглядачів сюжет, який ми зняли у обласній бібліотеці для юнацтва, де відбулася ваша зустріч з юними черкащанами. Будь ласка, сюжет. Бібліотеки залюбки проводять зустрічі з талановитими людьми Черкащини. Цього разу літературний вечір було присвячено творчості члена Національної спілки письменників Олексія Озірного, поспілкуватися з яким завітали учні та студенти Черкас. Дуже часто я відвідую бібліотеку імені Василя Симоненка, яка організовує зустрічі з письменниками рідного краю. На мою думку, це дуже пізнавально і цікаво. Олексій Озірний родом із Вербівки Городищенського району, отримав вищу педагогічну освіту. Працював тренером-викладачем, психологом з Винегородської дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. Був помічником народного депутата України. Працював на керівних посадах у Звенигородській держадміністрації, очолював управління культури Черкас, був заступником голови Смілянської районної держадміністрації, депутатом обласної ради кількох скликань. Але усе життя найбільшим захопленням Олексія Антоновича була літературна творчість. Поетичне слово. Олег – це відомий і на Черкащині, і майже на всій Україні, як славетний поет. Олексій Озірний друкувався і в обласній періодиці, альманахах молодих поетів Черкащини та «Холодний яр». Став членом Національної спілки письменників 1996 року. Він автор 4 поетичних збірок «Заплакані зорі», «З краю ластовиного», «Проща» і «Козацький цвинтар». За 2 останні йому присуджено обласну літературно-публіцистичну премію «Берег надії» імені Василя Симоненка. Його твори друкувалися у багатьох країнах світу. І в Україні, у Сполучених Штатах, в Канаді, в Польщі. Вони видавалися також багатьма мовами. І сьогодні хочеться, щоб про цю людину кожне наступне покоління українців знало якомога більше. Голова обласної організації спілки письменників України Володимир Поліщук, який знайомий з ювіляром ще зі студентських років, зазначив, що Олексій Озірний є продовжувачем літературних традицій з Винегородського краю, у творчості якого найгучніше звучить національна нотка. У творчості Олексія Озірного національна нотка надзвичайно виразна, можна навіть сказати, найгучніша. Чи то стосується його козацької тематики у творчості або громадянської лірики, у якій козацька тематика дуже виразна. Чи це в громадянській ліриці національна нотка, чи це, скажімо, у прекрасній любовній ліриці, чи у пейзажистиці, чи у тих творах ліричних, чи навіть і ліроепічних, у яких звучить морально-етична проблематика, чи родинна проблематика, Олексій Озірний передовсім постає як український поет, як поет України. На вечорі звучали вірші Олексія Озірного. Читав і сам автор, і його шанувальники. Олексій Антонович ділився своїми переживаннями за майбутнє України, до творення якого незабаром долучиться молодь. Олексій Антоновичу, ви почали писати ще у зовсім юному віці. Розказували, що навіть трішки соромилися свого захоплення, але все ж таки не полишили його. Як ви сам відчуваєте, чому не полишили? Тому що у багатьох, знаєте, як от в юності відписалося, а потім уже і ні. Ну, вітаю всіх глядачів в нашій суботній студії. Я скажу чесно, я коли почав віршувати, то робив це не заради того, щоб перемогти в якомусь конкурсі, чи там досягти якихось там визнання, чи стати модним. Скоріше за все, просто мені сподобався сам процес.
сам процес творчості, він мене захоплював. Він мені, в мені пробуджував позитивні емоції. Я завжди казав, моя поезія пробуджена піснею моїх батьків. От це відбувається на якомусь підсвідомому рівні. Ми ж діти свого часу. Так. Ми виросли на Бітлз там і інших ансамблях. А от коли я чув старовинну українську пісню, мені були такі суперечливі надзвичайні емоції і почуття. Десь в мені пробивалися оці ритми, оці мелодії. О, і я скажу, вони мені дуже подобаються. Вони мене захоплюють. І лише пізніше я дізнався про багато речей, що стосовно нашого пісенного спадку, скажімо так. От професора Колеснікова, коли навчався вже на психологічному факультеті Київського педуніверситету імені Драгоманова, вона нам розповідала, що українські пісні, вони несуть в собі навіть психотерапевтичний заряд. Так, і це дійсно так. При допомозі пісень, навіть, якщо спрощено казати, то навіть лікується душа людська. Коли слухають вашу поезію, як реагують? Ну, я сьогодні, звертаючись до дітей, я сказав, діти, ну, вам буде важко сьогодні. Вам важко буде через те, що моя поезія складна. Тому вона доросла, вона громадянська, вас переважно. Безперечно. Так. І вам буде важко, бо тут не посмієшся і не відпочинеш. Моя поезія передбачає, я так і говорив, вона передбачає ваш інтелект, ваше серце. Ну, якщо інтелекту і серця нема, ну, то тоді ваші очі і вуха. І ви знаєте, ну, я бачив по очах, що ну, не все розуміється про те, про що я говорю. Але не було такого в очах розпачу. Діти з великим інтересом слухали. Я скажу чесно, в мене ніколи не було такого випадку, щоб я приходив на урок чи на зустріч, і щоб мене не слухали. Спасибі вам велике, це талант. У нас є можливість послухати поезію Олексія Антоновича Озірного. Давайте переглянемо сюжет, будь ласка. Відпусти мене, доле, потоки шаленого вітру. Тримають жалі за поле. О Боже, жалям не вірте. Не вірте в слова пророчі. Не вірте плачам і рухам, у мене осліпли очі, у мене заклало вуха. Найгірше до болю звикли, підлота уже в законі. Я – жителів ті, що зникли, я – з вершників, що безконий. Я весь, мов би, струни лютні, волатиму за німого, стоятиму довго і люто. Дивитимусь за сліпого, бо дні мої – крила птаха, думки мої – дні суворі. Я з тих, хто не знає страху, над нами заплакані зорі. Під нами на чорнім полі вічності білі літери. Хрести мене, добре доле, огненним цілунком вітру. Огненні вуста не збрешуть, я знаю. Бо честь роками, судами своїми вершить, і йде на зерці за нами. А ти змогла? Ну, янгол первозваний, прозора, чиста, таємнича й біла, піднять козацтво, п'яне, обважніле, руків'я шабель, в душі руки вкласти, і перед нами на коліна впасти, коня підвести, і подать повіддя. І ворожить над нами, наче відьма, а вслід тобі прокляття і хула. Я б так не зміг. Скажи, а ти змогла б? А ти змогла б мої пекельні ночі, куди з туману докричатись хоче,
у чорну самоту кохання давнє. А ти б змогла мою тривогу ранню завести в нетрі, в лісові пенати, де вже ніхто не може чути й знати, як мучить крик той досі мою пам'ять, як болить мені хмільне кохання. А та єдина, що мені боліла, в солодкому двобої одоліла, у пристрасній борні перемогла. Я б так не зміг. Скажи, а ти змогла? А ти б змогла? Старий козацький цвинтар, списи, шаблі, мерців німу країну, що зветься ніжним словом Україна. І з мого серця вирвать разом з серцем зіниць моїх. Застигли чорні скельця в друзки розбити, щоб те скло спливло і в очах заграло жито й небо, щоб врешті-решт усіх була потреба, і щоб країна сонна ожила. Я б все віддав, аби ти це змогла. Олексій Антоновичу, зараз така ситуація в країні дуже непроста, дуже напружена. Ви, як людина, яка працювала на державних посадах, яка пише багато громадянської, патріотичної лірики, чи реагуєте зараз якимсь чином поезією на ті події, які відбуваються в Україні останнім часом? Цей вірш ще не війшов до моїх збірок, і він такий останній. Весна із запахом печалі. Весна із запахом журби, весінні ранки незвичайні, бо вечори не звуть люби, думки гніздяться десь на сході, на дні Лугані чи Дінця. Сини мої в тяжкім поході, в яким ні краю, ні кінця, броню фарбую в колір віри, під клич лелеку вишені, душа в добро ще якось вірить, а розум – ні. А розум – ні. Тобто, дуже багато процесів, які відбуваються в сьогоднішньому житті, їх можна зрозуміти душею, емоціями, але розумом не можна зрозуміти. І як би ми не хотіли відгородитися, відмежуватися від тих подій, що відбуваються сьогодні, ми все одно будемо повертатися до них і будемо переосмислювати, будемо брати участь у цьому, будемо слухати ці розмови на ринках, на під'їздах, в сім'ях, на кухнях і так далі. Тому що те, що робиться зараз з українською нацією, воно не піддається моєму аналізу і моєму розуму. І, може, це було поштовхом до того, що я надзвичайно звернувся до нашої історії. До нашої історії. І тому моя поезія якби дуже перемежована прізвищами, якимись анахронізмами того часу, виразами. Це політики, це воєначальники, це видатні якісь і невидатні державні діячі. Воно все це присутнє. І коли я от читаю особливо поезію на історичну тему, не завжди я бачу розуміння аудиторії через те, що, ну, щоб розуміти, то це треба мати відповідну підготовку. От. А місія поезії якраз у цьому полягає, що вона не завжди має бути пейзажна, не завжди вона має бути любовна, вона має бути і інтелектуальна. От. І не розібравшись у минулому часі, минулому дні, ми не можемо розуміти теперішній час, а тим більше час майбутній. Через те, що так уже в нас є банальність, хто винен і що робити. Якби постійно ми крутимося між цими двома речами, сентенціями, але ніхто не задає собі питання. Третє є субстанція, а що далі?
хто винен, визначилися. Що робити, знаємо. А що далі? Угу. Розумний, здоровий прогноз має бути. Коли цього нема, ми приречені повторювати помилки минулого. Олексій Антонович, а що далі, на ваш погляд? Я б не хотів малювати апокаліптичні картини, але ситуація, яка складається навколо України, на жаль, вона не дуже хороша. Навіть от я пригадую, коли я. Це були 90-ті роки, 98-й рік. Я в своїх поезіях і от процитую: «Зійдеться клином на Україні світ. Я Богові даю такий одвіт. Стояти твердо, як колись брати. Назад мені вже нікуди йти. Там Київ вдалині, ланцюг могил. Додай же, Боже, духу нам і сил. З могил за мною пильно стежать очі. Той погляд палить дні мої і ночі. Той погляд серце ніби дзигу крутить. І бухкав в скронях. Крути, крути, крути». Крути – це не просто студенти, це не просто Муравйов і так далі. Крути – це міф, міт української історії. Ми можемо зараз дуже багато дискутувати стосовно, а що якби, як же це так. За наслідками Першої світової війни розпалась Російська імперія, в якій служило більше 4 мільйонів українців. Це 4 мільйони обстріляних. Треба зазначити, що весь молодший командний состав російської, склад російської армії – це були українці. І дивіться, який наслідок це відобразилось у наступній історії. Чучупаки, вони були атамани, всі вони були офіцерами, молодшими, штабс-капітанами, які потім стали. Тютюнник, кінець кінцем, Лютий Лютенко, ну, Загродський, ну, всі стали генералами, всі стали потім. Але ці люди не змогли об'єднатись і захистити свою країну. Не було такої потуги на той час ніде в Європі, тим більше в Росії, яка б могла подолати українську армію. Але трапилось те, що трапилось. Це вже деталі історії, які Галицька армія пішла на альянс з Денікіним, а УНР залишилась, армія УНР, власне кажучи, залишилась на один з такою потужною, яка оговталась уже, російська більшовицька сила. Бо там співпали не тільки російський шовінізм, а і великодержавний імперські настрої. Вони не... Ленін як казав? Существування Великої Російської імперії не мислимо без України. Те ж відбувається сьогодні. Вони не мислять себе без України. Вони будуть тримати нас за горло, не випустять, поки ми їм голову, двохголового орла не відрубаємо. Через те, що вкравши нашу історію, акумулювавши наші кращі сили, інтелектуальні і так далі, вони не мислять. Вони будуть у розбитого корита, якщо вони випустять Україну. Тому ситуація серйозна. Я не мольфар. От. Але треба, українців жде надзвичайно важкі часи. Важкі часи випробування духу, фізичних сил, духовних сил всіх людей. От, і тому... Залишається розуміти свою роль, важливість у цих періодах переломних, не падати духом. Так, і говорити правду. І говорити правду. Правду. Правда неприємна на смак, але вона лікує. Це правда. Давайте зараз переглянемо сюжет. Ваша поезія, будь ласка. Я знову йду в
степини сходимі, в стодолах сум, бо на порі жнива ще не вернувся прадід мій із Криму, Наталка бабця ніби ще жива, а гомін степу крає серце й крає, гірчить полин і вранішній туман, та я країни іншої не знаю, де був би жаль такий живучий пан. Ісус чогось пішов у депутати, Іуда став в Динамо за кермо, а юродиві в кожній другій хаті криваве розкорковують вино, а перебийний з шаблею царцює на полі Килиїмському в степу, ніхто його не бачить і не чує, сліпішенці ще вжнуть біди копу, козак Мамай з походу повернувся, пристав огир, він спішився, іде. Коваль Вакула в небі перезувся і п'є вино відьмацьке, молоде. Він сковорода бричить на контрабасі, світ вже не ловить, сам його ловить. Вони святі, не знають, що на часі усікновення душ і голови. Приходить тихо єрихонська кара на поколінні виродків печать і пруть в Європу злодії й нездари, що не спроможні сіє, ні зачать. Вони Іуду вибрали за списком, бо схоже не лицем партійним писком. Нас вивів би Мазепа в чемпіони, якби суддею Карл був, а не Петро. Яд за Батурин їм напив штук 200. З Махном гуляли в кожнім їхнім місті, сховавши Луботко ребро. Прокляв я себе футбольний м'яч і поле. Навіщо грати, як так серце коле? Олексій Антоновичу, і на сам кінець про ваші плани в творчості. У мене наскільки планка висока у поезії, що я не можу просто там писати таке рифмовано якесь мотлох. Що стосується навіть моєї творчості, скажу таку одну рису. Я багато не писав ніколи, але писав кожний вірш як останній. Мені здавалося, що я цей вірш напишу, і більш нічого я не напишу. Я навіть відчував себе якимось навіть травмованим, вихолощеним, порожнім. І оця суспільно-політична ситуація, яка зараз склалась на Україні, вона мене постійно, я не з слабких людей, але якось вона мене постійно кидає в розпач. Що вже інші народи, вже, ну, хоча б ті поляки, вже якось вони там прийшли до спільного знаменника, організували собі життя, вже ця діаспора українська там величезна. А ми начебто розумні, начебто дали світу Вернадського, начебто дали світу Корольова, начебто дали Глушка академіка, начебто давали світил в космосі і в інших галузях, а не можемо організувати собі таке життя, яке було б нас гідне, щоб не соромно було дітям в очі дивитися. Я не кажу, що ми побудуємо все, але ну, ми дійшли до такого якогось стану, ну, що ну, якось ну, збайдужили до такої ступені, що їдемо по таких дорогах, і думаємо, що це так і потрібно. Ну, оця корупція, оці крадіжки, оце злодійство. Ну, українці – це ну, дуже законослухняні люди. Мабуть, ми того варті, скоріше за все. От, коли ми будемо себе поважати і будемо нести себе вище, то інші нас будуть поважати. Це закон діалектики такий. Спасибі. Олексій Антоновичу, нехай вам твориться. Сподіваємося, що ще будемо бачити вас у наших програмах неодноразово з новими поезіями, з новими думками. І на завершення нашої програми
Ще один сюжет. Олексій Озірний читає свою поезію. Душі любов несу, немов свічу, я на її плечі обпечу, і очі в поволоці обпечу, вуста зітханням обпечу весною, наповнюсь силою якоюсь навісною, і задамую подих промовчу. До рук твоїх гарячих припаду, любов до них кладу, немов біду. Дощенту спалені дороги голосні, мене забудуть, як мої пісні. Лиш плач сопілки забринить у росах, оце мій несок і оце мій посах. Нести любов, як клятву, як присягу, я в ній палав, аж поки не впікся. Та й досі не позбувся і не відрікся.